вперше за останні кілька років кількість безробітних на Прикарпатті зменшилась. Та все ж, багато людей в пошуках праці. Наші журналісти поцікавились, які професії нині є затребуваними та чому деякі українці досі не можуть знайти роботу. Відповідь у наступному сюжеті. Кухар, продавець, водій, швачка, менеджер та медсестра. Саме ці професії нині увійшли в топ-10 затребуваних. На ринку праці Прикарпаття наразі понад 1000 вакансій. Ринок праці Прикарпаття взагалі характеризується робітничими професіями. Вони завжди були актуальними. Ну, звичайно, що в зв'язку з пандемією, в зв'язку з карантином ситуація помінялася. Зараз виникає потреба в сестрах медичних, яка, ну, раніше цієї ситуації так не було. Бажання працювати та хороше здоров'я – це розповідають фахівці – найважливіші умови роботодавців. З початку 2020-го до Центру зайнятості звернулось понад 30 тисяч осіб, з яких майже 19 тисяч працевлаштували. Ринок праці вже пожвавився. Якщо говорити про на 1 липня безробітних було близько 17 тисяч, то зараз вже є 14,5. Так, якщо у нас збільшується і кількість вакансій, якщо ми говоримо знову ж таки на 1 липня, що в нас було на одне робоче місце 22 безробітних, то зараз 11. Та ще однією причиною безробіття на Прикарпатті нині є низькі заробітні плати. В середньому роботодавці пропонують працівникам від 5 до 6 тисяч гривень за місяць.